ти хочеш стати? Поняття не маю. Головне – багато заробляти. Не факт. Я не хочу працювати 24/7, скільки б мені грошей за це не платили. Тут ти перегнула. Яка різниця, що робити? Зарплата перед усім. От уяви, як ти відсиджуєшся зранку до вечора на роботі, яка тобі не подобається, і ненависно поглядаєш на стрілку годинника, щоб дочекатися, коли ж нарешті пора йти додому. А життя-то минає. Ну і що? На картку все одно гроші надходять. Але щастя не тільки в грошах. Безперечно, ще в їхній кількості. Я б хотіла обрати професію, яка приноситиме мені задоволення, за допомогою якої зможу бути корисною іншим людям, і за яку, звичайно, отримуватиму гідну заробітну плату. Поглянь на виділені репліки з діалогу підлітків. Вони довгі, чи не так? Які це види складного речення? Нумо переглядати відео. Буде корисно і цікаво. Складнопідрядне речення з кількома підрядними частинами – це таке речення, у якому є одна головна і дві чи більше підрядних частин, що поєднані між собою за допомогою певних типів підрядності. Розрізняємо три типи або види підрядності – однорідну, неоднорідну та послідовну. Розгляньмо детальніше. У реченнях з однорідною підрядністю всі підрядні частини стосуються однієї головної в цілому, чи одного й того ж конкретного слова в ній. Підрядні частини – наче однорідні члени в простому реченні. Адже до них ставимо однакові питання і, відповідно, визначаємо однакові види підрядних частин. Наприклад, у старших класах настає пора визначитися. Із чим? До чого виявляєш особливі здібності? І ще із чим? Яку професію обрати в майбутньому? Обидві підрядні частини стосуються одного дієслова в головній. Визначитися. Ставимо однакові питання. Визначитися із чим? Обидві підрядні з'ясувальні. Зверни увагу. У складному реченні з однорідною підрядністю між підрядними частинами може стояти сурядний сполучник. Якщо це «і», «й», «та», в значенні «і», або «чи», то кому між підрядними частинами не ставимо. У старших класах настає пора визначитися, до чого виявляєш особливі здібності і яку професію обрати в майбутньому. Якщо в реченні з однорідною підрядністю обидві підрядні частини приєднані за допомогою однакових сполучників чи сполучних слів, то задля уникнення повторів у другій чи наступних частинах ці слова можна опускати. Старшокласникові потрібно зробити виважений вибір. Для чого? Щоб опанувати престижну професію. І ще для чого? Та в майбутньому отримувати гідну зарплату для повноцінного життя. Перед другою підрядною мети можемо вставити сполучник «щоб» та «щоб в майбутньому отримувати гідну зарплату». У складнопідрядному реченні з неоднорідною підрядністю підрядні частини стосуються однієї головної. Однак це різні види підрядних, і відповідно до них ставимо різні питання. Якщо хочеш обрати майбутню професію, спершу ретельно проаналізуй свої інтереси, уподобання і цінності, адже тільки так зможеш правильно визначитися. Речення містить дві підрядні частини. Спершу ретельно проаналізуй свої інтереси, уподобання і цінності. За якої умови? Якщо хочеш обрати майбутню професію. Підрядна умови. І знов питання від головної. Спершу проаналізуй усе з якої причини, адже тільки так зможеш визначитися. Підрядна причини. Лови хитринку. Якщо одна підрядна частина стоїть перед головною, а друга – після неї, то це переважно речення з неоднорідною підрядністю. Трапляється і так, що в складнопідрядному реченні з неоднорідною підрядністю підрядні частини одного виду та відповідають на однакові питання. Але по-різному стосуються головної частини. Наприклад, одна пояснює всю головну, а інша – конкретне слово в ній. Чи обидві однакові підрядні стосуються різних слів у головній. Ознайомившись із варіантами популярних на ринку праці професій, ти зможеш удало обрати фах. Який? Який припаде до душі? Та здобути знання. Які? Які в майбутньому обов'язково стануть у пригоді. Обидві підрядні частини означальні, однак стосуються різних слів у головній, тож підрядність неоднорідна.
При послідовній підрядності кожна наступна частина залежить від попередньої, яка стає головною для наступної, хоча в схемі у квадратних дужках записуємо тільки перше, головне речення. Підрядні частини утворюють наче ланцюжок. Поступово, як кільця, доєднуються одна до одної. Долучайся до стажування чи волонтерства. З якої причини? Тому що це допоможе тобі отримати цінний досвід та переконатися в тому, у чому. Чи відповідає обрана сфера очікуванням? Яким? Які ставиш перед собою щодо певної професії? І далі можна послідовно нанизувати, як кільця ланцюжка, підрядні частини. Потренуймося. У кожному з поданих речень визнач головну та підрядні частини. Накресли схему, укажи тип підрядності. Щоб дослідити сучасні тенденції на ринку праці, варто поговорити з фахівцями в обраній сфері, які розкажуть про особливості професії та можливості кар'єрного зростання. Головна частина стоїть у середині речення. До першої підрядної, яка на початку речення, ставимо питання «З якою метою?». До другої підрядної, яка після головної, питання «Якими?». Питання різні. Види підрядних частин різні. Неоднорідна підрядність. Необхідно визначити, яка освіта потрібна для здобуття обраної професії та які університети чи коледжі варто розглянути для вступу. Необхідно визначити, що? Яка освіта потрібна для здобуття обраної професії? І ще що? Та які університети чи коледжі варто розглянути для вступу? Від одного і того ж слова в головній частині ставимо однакові питання до однакових видів підрядних – з'ясувальних. Тож це точно однорідна підрядність. Проаналізуй свої сильні сторони та навички, які вже маєш, оскільки це потрібно враховувати під час вибору професії. Обидві підрядні частини стосуються головного речення. До першої підрядної означальної ставимо питання від слова «навички» – «які?», «які вже маєш?». До другої підрядної – від головної частини в цілому. Проаналізуй свої сильні сторони та навички. Чому? З якої причини? Оскільки це потрібно враховувати під час вибору професії. Підрядна причини. Різні питання, різні види речень, неоднорідна підрядність. І останнє речення. Також варто моніторити інформацію на спеціальних сайтах. Яких? Де пропонують варіанти пошуку роботи. Якої? За яку? Залежно від посади. Якої? Що людина обіймає в організації, платять по-різному. Хоча всі підрядні частини означальні, однак у реченні питання ставимо ланцюжком від однієї підрядної частини до наступної. Послідовна підрядність. Зверни увагу. Наприкінці речення підрядна частина стоїть у середині іншої підрядної. Таке теж, звичайно, трапляється. У конкретному випадку жодним чином не впливає на вид підрядності. Гарна робота! В одному складнопідрядному реченні з кількома підрядними частинами можуть поєднуватися різні типи підрядності – однорідна і неоднорідна, однорідна та послідовна, неоднорідна і послідовна, або ж зрідка всі типи. Щоб бути конкурентоспроможним на ринку праці, на думку експертів, бажано освоїти додаткову професію із суміжної галузі чи взагалі з іншої сфери діяльності, яка вам подобається настільки, що в разі необхідності легко зможете змінити роботу. У реченні перші дві підрядні частини – до головної і після неї – поєднані неоднорідною підрядністю, але далі з'являється ланцюжкова послідовність питань від однієї частини до наступної, тож наявна також послідовна підрядність. Поміркуй, які типи підрядності поєднуються в поданому реченні. Заздалегідь продумайте, що? Які місця роботи потенційно зможете обрати? І ще що? І куди під час навчання намагатиметеся потрапити на практику чи стажування? Чому? З якої причини? Оскільки це полегшить процес майбутнього працевлаштування. За якої умови? Якщо вам вдасться зарекомендувати себе якнайкраще. У запропонованому реченні поєднуються однорідна, перші дві з'ясувальні частини, і послідовна підрядність, загалом у всьому реченні. Повернімося до початку відео.
Думаю, тепер ти легко впізнаєш, що запропоновані речення є складнопідрядними з кількома підрядними частинами. Визнач тип підрядності. От уяви. Що? Як ти відсиджуєшся зранку до вечора на роботі? Які? Яка тобі не подобається? І ненависно поглядаєш на стрілку годинника? З якою метою? Щоб дочекатися? Чого? Коли ж нарешті пора йти додому? У реченні поєднується послідовна та неоднорідна підрядність. Я б хотіла обрати професію. Яку? Яка приноситиме мені задоволення? Ще яку? За допомогою якої зможу бути корисною іншим людям? І ще яку? За яку, звичайно, отримуватиму гідну заробітну плату? Однакові питання стоять від одного слова в головній частині. Однакові види підрядних, означальні, однорідна підрядність. Щоб правильно обрати професію, насамперед дослухайся до своїх талантів і бажань. До речі, ще Конфуцій вважав: оберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Запам'ятай. У складнопідрядних реченнях із кількома підрядними частинами розрізняємо три типи або види підрядності – однорідну, неоднорідну та послідовну. Однорідна підрядність. Підрядні частини – наче однорідні члени в простому реченні, адже до них ставимо однакові питання і, відповідно, визначаємо однакові види підрядних, які стосуються однієї головної в цілому, чи одного й того ж конкретного слова в ній. Неоднорідна підрядність. Підрядні частини стосуються однієї головної, однак це різні види підрядних, і, відповідно, до них ставимо різні питання. Зрідка підрядні частини можуть бути одного виду і відповідають на однакові питання. Але по-різному стосуються головної частини. Наприклад, одна пояснює всю головну, а інша – конкретне слово в ній, чи обидві стосуються різних слів у головній. При послідовній підрядності кожна наступна частина залежить від попередньої, яка стає головною для наступної, хоча в схемі у квадратних дужках записуємо тільки перше – головне речення. Підрядні частини утворюють наче ланцюжок, поступово, як кільця, доєднуються одна до одної. Трапляються випадки, коли в одному складнопідрядному реченні поєднуються різні типи підрядності. Став уподобайки, поширюй серед друзів. І з нами дуже цікаво вчити українську.